Дніпро квітне з травня. І мова не про міські мальви з магноліями, а про синьо-зелені водорості, які дедалі швидше наповнюють річку. Такі зміни раніше за всіх помічають рибалки. Ріка Дніпр переходить систему болот і озер, ну і за каскада дамб. І іменно наша акваторія від Дніпродзержинської плотини до Запорозької саме загрізнена взагалі на всьому каскаді. Саме тому четвертий рік поспіль громадська організація підводних мисливців зариблює акваторію Дніпра і незвичайними аміліоративними видами, які очищують дно від мулу. Цього року в річку випустили майже 17 тисяч мальків товстолобика, білого амура, коропа і судака. Зариблення активісти проводять власним та народним коштом. І завжди восени. Це зв'язано з температурою води. Мальку буде легше прижитися. Аналогічні державні програми із зариблення діють у Дніпрі протягом останніх 3 років. Але цього замало, вважають рибалки. Разом з очищенням водойми взялися відродити популяцію червонокнижної стерляді. Ідейний натхненник зариблення Валентин Левшин вирощує рідкісних мальків у себе вдома. Купив я їх 2-грамовими. І от підростив їх вдома практично до 20 грам, для того, щоб заселити нашу ріку знову краснокнижною рибою. Вирощував стерлядь пан Валентин 3 місяці. Довелося придбати 500-літровий басейн. Цьогоріч випускає на волю лише 20 мальків, але запевняє – це лише початок. Своїм прикладом чоловік надихнув інших рибалок. Серед них і зовсім юні. Єлисей із батьком планують вирощувати осетрових з наступного року. Бассейн набрали воды. Уже не может дождаться, когда начнем рыбку запускать в бассейн, для того, чтобы она росла и следить за ней, потому что он очень сильно любит рыбу, любит рыбачить. В первый раз я поймал карася. Прям первая рыба. Не, вот такого. Саме дітям дорослі рибалки доручають відпустити мальків у воду. Для каждого ребенка, который взял в руки и выпустил рыбку, это какие-то эмоции, которые он понесет себе. Для того, чтобы понимать, что вынимать из воды нужно уже взрослый особь, а маленькую нужно отпускать. І як доказ відповідального рибальства – уха просто неба. У ній – лише великі рибини. Основні складові – це голови і хребти, тобто те, що дає великий навар. Голови тут сьогодні – товстолоб, короб, щука, сом. Я з Херсона приїхав, коли-то сварив її по цьому рецепту тут. Тепер вона юшка по-херсонськи. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.